Соледар – одне з ключових для України міст на Донбасі, за яке йдуть важкі бої. І росіяни багато разів заявляли, що вони взяли Соледар. І зрозуміло, що жодне українське ЗМІ про це не пише. А що ми робимо, коли росіяни там в 135 раз заявляють, що вони взяли Соледар? Ми просимо підтвердити чи спростувати це Генштаб або Міноборони. Але я маю сказати, що часто і Міноборони, і Генштаб, вони випереджають ці запити і дуже швидко роблять заяви. Плюс ми намагаємося зв'язатися з тими, хто на передовій. І в кінцевому підсумку доводиться майже всім онлайн-ЗМІ складати інформаційну картину в динаміці із різних фактів, які вдається назбирати. Але взяття Соледару ще ніхто не підтвердив. І в таких випадках взагалі дуже важливо бути обережним в якихось однозначних висновках, тому що в кінцевому випадку ситуація така, в тому кейсі, який я розписую, що українські військові там трошки відійшли на якихось участках, але не залишили місто.